Иди сюда. Дрон. Нам даровано сад і стежок міряд. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод. Та й ті, хто радіють, запускаючи шахет в дитячу кімнату. Просто повний капот. Приймавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне. Радянське весло за півсвіту відомо. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істини. Я нашов, це не подобається. Коли вмів будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх б'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався. Ми нові інженери. Добре, слухав вас собака. Значить, треба тут... Є, Юльці треба. І железнодорожна вулиця. Там 8 штук. Вогонь не пече. За дириконами сонце встає, світає переконаним. Взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем. Бо запекли вогонь не пече. Трабити, трабити. Там чарка, лохмашина. Все, поїхали, я за тобою. Ура народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка і тваринний бруд. Якщо ти шлак буде, то не зустрінуть кошти. Не ця собака шалає? Дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два берегі розверті. Вчасні герої стерті, діти колонізовані. Кращі ті вбів з граї вовків, а не колоні золені. Раби знедолені пірнають в тису. Ми виринаємо у лаві по подімлі. З підземних шахт невпинно лізуть біси. Тілами кращих ми шиваємо тріщі. За дириконами сонце встає, світає переконаним. Взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем. Бо запеклих вогонь не пече. За дириконами сонце встає, світає переконаним. Взяти своє вже горить Вавилонами в лавах з мечем. Бо запеклих вогонь не пече. Горить Вавилонами під небесною.